Тому сьогодні велика облуда є на Росії, тому що ті, котрі говорять в ім'я Бога, вони нічого не мають спільного з Богом, Ісусом Христом, Спасителем світу. Нічого спільного. Це більше якесь таке язичництво. Є інше, коли ми благословляємо військових на захист своєї батьківщини. Це є одне, але інше, коли хтось благословляє, щоб хтось йшов на чужу землю і вбивав, загарблював і нищив. Це і порушення також заповіді не тільки не вбивай, але не взивай на марне ім'я Господа свого. Тому їхній кінець відомий, який буде.